Всім привіт, всім доброго ранку. Я вже по чуть-чуть відходжу, мені вже легше. Вчора я нічого не знімала, тому що була погана погода у нас. Я з дому, звісно, не виходила. Лише під вечір у нас там трошечки сонце вийшло, то я вийшла з Фаустом, тому що Фауст теж цілий день спав. Блін, щось холодно. А я так легко вділася. Йду на автобус зараз, тому що мені треба в один магазин. Я хочу ще один тортик спекти, я не можу. І в мене зараз натхнення пекти тортики. А чим би і ні? Самі головні новини – це те, що ми сьогодні вечором їдемо на Тішин. Можливо, з нами поїде ще мій брат. І обов'язково поїде Фауст, і ми будемо ночувати на дачі біля озера. А післязавтра ми будемо там купатися. Так що будуть цікаві влоги з вихідних. Так, все, я біжу на свою маршрутку. Так, все. Половину я скупила в цьому магазині Тортіно, що позаду мене. Небагато купила. Я таке купила, що там, наприклад, боже, пакетик, щоб видавлювати. Кондитер, блін, як воно називається? Господи, я забула. Пофіг. На маршрутку йду на автовокзал. І заодно, може, ще скуплю все, що залишилось. І мені ще треба в термінал. Термінал є в Ноусі. Не знаю, поки купляла, вже, блін, розстроїлась. Типа, все таке дороге. А нафіга мені все? Це все, якщо воно мені на один раз, а я його використаю тільки один раз, і воно в мене буде лежати, то я так постаралася взяти одноразки. Хочу спекти взагалі, як буде по-українськи, красний бархат? Червоний бархат? Червоний велюр? Не знаю. Можливо, є якась інша назва цього тортика, але я не знаю. Забрала батьків огірки і йду вже додому. Цілий день позіхаю. Все ж таки Ярослав з нами не поїхав. Мама каже, що він там буде робити, зробити плакати, коротше. Це мама. Я думаю, він би мав там що робити. Буде Фауст, будемо на дачі, там буде озеро на вулиці. Там би було що робити, але це мама. Так як я ще не все купила, тому я ще вертаюсь на низ. І мені ще потрібно купити вершковий сир, сливочний сир, коротше, і крем-чіз. Кримчіз. Мені треба вивчити ці слова, як будуть вони на українській мові. Тому що я не знаю. Ну, слівичний – це вершковий, так, сир. А кремчіз – так і буде кремчіз. І так, покажу вам, що я купила для тортика. Купила ось такий вершковий мус. Я не знаю, там пише творожний слівичний сир. Мама каже, ні, нельзя. Нельзя! Не дозволяю йому шкрябати цей крісло. У нього є якась така привичка, от він вилазить і шкрябає. Він не точить когті, а він просто шкрябає, от лапає це. Він точить когті, в нього є точілка, і він там підходить собі, точить когті. А тут йому щось бзікає, заходить і все. Коротше, я не знаю, я минулий раз на цьому теж робила. І вийшло офігенно. Не знаю, цей раз вийшло офігенно чи ні, але я думаю, щось вийшло. Щось та й вийшло. Купила ось таку підставочку. Не знаю, пригодиться вона мені чи ні, але купила вона 4 гривні, що я її купила. Собі запарю мівіну, я так давно мівіну їла, я не знаю, може мівіну ще їла десь на початку війни і все. Тому що дефіцит трохи був з мівіною і я не їла. Купила сметану, купила кефір,
Купила ось таку штучку, щоб перевозити. Теж не знаю, пригодиться мені чи ні, але я купила. Тому що я планую спекти тортика і повезти його в Нетішин. Купила такий барвник червоний, теж не знаю, чи я його буду використовувати чи ні, але купила. Розпушувач отакий. Фаус! Ну що? От він, поки не наореш на нього, то не припини. Барвник харчовий, але там пише, що це має бути желеподібний, типу такий. Але я купила сухий, тому що желеподібний там щось, блін, 180 гривень. Я думаю, нафіга мені на один раз таку, всі банка така огромна. Коротше, купила одноразові ці штучки, щоб витискати. Купила оцю фігню, теж не знаю, чи вона мені пригодиться, чи ні. Ну я купила, я накупляла кучу всякого такого, що я не знаю, чи вона мені пригодиться. Масло купила, це мені точно пригодиться. Ванільний цукор купила, це точно пригодиться. Таке. Як бачите, я купляю все на один раз, тому що я не люблю купляти таке, щоб воно в мене лежало тут. Ні, це не про мене. Він хоче водичку. Бляха-муха, народ. Як я так тупанула? Я не знаю, я чому думала, що ці баночки з вершковим сиром, вони по 250 грам. Ну вони виявляються по 130 грам. І мені потрібно тепер йти і докупити ще. Але в цей раз я, напевно, куплю маскарпоне, а не цей сир. І думаю, змішаю його разом. Я думаю, так буде нормас. У мене процес вже вовсю. Тут у мене тісто, тут вже корж в мене печеться, ось така саморобна у мене штучка-дрючка вийшла. Це перший корж, який в мене печеться, офігенний він поки що, я там дивилась, він вроді би офігенний, але далі подивимося. І також я вже приготувала ось тут крем. Получився теж, но, блін, сало, що не вийде, ужасно, тому що два рази на вигляд було, щоб воно не взіб'ється, ні тісто, ні цей крем. Але я його добила, била, била, збивала, збивала, і він збився. Трошки стресанула, звісно, але вроді би все добре. Вроді би в мене все виходить, головне, щоб зараз в мене коржі вийшлися. Випікатися, і тоді вже 100% все вийде, думаю. Ой, така довольна, звісно. А чому би ні? Що ж не довольна? Ну. І так, друзі, я думаю, що це успіх. Ось такий от тортик в мене вийшовся. Він такий вологий, він такий класний. Це перший корж, я перевіряла ножиком, тому що в мене зубочистки немає. Але це клас, клас, клас. Мені ще треба дати йому охолонути, а потім ще в холодильнику дати охолонути. Коротше, дуже багато процесів, але я все норм, в мене все під контролем. Давай. О, як, до речі, ще їм не показувала, теж готовий варіант. Ого! Що? Нравиться? Цікаво, а чого воно червоне тут? Я так зробив. Додому завезеш? Ну, не тішен, да. Вау. То давай, бо у нас нема времени. Ми вже в дорозі. Тут у нас знаходиться під кондиціонером хаосіка лапка і тортик. Я його замотала в фольгу. Тут Фаустик мучається, не може собі влягтись. Тут Ігор їде за рулем. Кіся, ти хочеш сісти? То давай я підсунуся, ти собі сядеш. Я постаралась Фаустика всадити. Надіюсь, в мене вийшло. А то цей, він щось... мучається. Хоча йому не душно, але щось він не подається йому особо в машині їхати. Ігор жене, як не знати хто. Ми їдемо швидко, тому що на 11 годину вже комендантська година, в 11 годині вже комендантська година починається. Все, відключився.
сиділа взаді, він би теж сидів взаді зі мною. Нам їхати туди 3 години. Зараз 8. 19.53. 9, 10. Ну, якраз в 11 ми заїдемо на Тішин. Ай, вже не видно. О, видно. Ми вже приїхали майже на Тішин. Нам лишилось 5 хвилин їхати. Фаустик тут чилиться, ми йому подушечку положили. Ігора музика рубає. Я грибую те гніздо, бачу. Ой, блін, не видно. Так, народ, ми вже приїхали на дачу. Ми вже встигли побувати в Ігора дома. Ми вже там повечеряли. Ігор дуже бана зустрів свого старого. Да, Ігор вже з другом своїм встиг поговорити два слова. І це. Ми вже приїхали на дачу, вже тут розположили, все, тут вже ліжко є, все, лахи, одежа у нас тут. Перший раз вам показую дачу, а то скільки раз я тільки розказувала про це. Ми перший раз тут не чуємо, так класно, Фаусі вже тут все... Не шаруди. Фаусі вже тут все обнюхав, обсвоївся. А то спочатку він такий зашуганий, бо ми прийшли до Ігора додому, а там Музька є, і вона якось на нього напала, і вони льотали по хаті, ну я вам розказувала. І він після того, я не очікувала, що в нього буде така бурна реакція, коли ми зайшли додому, прям зразу моментально шипить і ричить, агресія від мене не відстає, як пристав до мене до рук, все. Не відстає від рук. Я просто весь час, що ми там були, він весь час в мене сидів на руках, на ногах. Я навіть з ним під кінець вже посварилася, що він цей мене постійно царапав. Ну він не спеціально, знаєте, типу, як лякав мене. Він не царапав прям сильно і не кусав. А Ігора от міг царапнути і кусити. Нічого страшного. Я вже завтра зранку вам все гарно познімаю. Ігор планує в 4:30 вставати, чи коли там, не знаю, щоб на спінінг перебачити, ну він там вам познімає. Я не буду вставати так рано, ні. Ні, ти що? Я максимум, не знаю, 8-7 стану. Квасу? Ні, не хочу. Це буде в туалет бігати він. Так, тут трішки включу камеру. Ми приїхали. Що це літає перед камерою? Нічого. Як пилюка якась. Хоча тут... Мушки, знаєш, якісь літають перед камерою? Пилюка. О, да, пилюка, бач? Це все видно на камері. Ми приїхали вже на дачу, ми встигли вже побувати, де? В тебе вдома. Скажи, що ти сказав. Ігор з Тернополя квас привіз. Це ти мав сказати. Він мене пародірує. Вот. І вот. Я кажу, вот. Да. Да? Не вот, а от. Да? З трьома о. Да? Да. З чотирма. І хто тобі що це казав? Та ніхто. Ти сам це підмітив? Ну да. Він. А що ти не ходиш? Ми нарвали черешень. Тож я замітив, що ти не ходиш. І тут в мене є інтернет, а в нього немає. Найшов свій лоток? О, знайшов свій лоток. Це добре. Це добре. Це є добре. Фалас, не лізь боток у нього. Я зранку щось зловлю, побачиш. Але ужасна якість вночі. Я грибу. Да? Ненавижу айфон. Айфон 12 Pro Max. Ужасно знімає вночі. На відео фоткає хорошо. Так. Я щойно перевірила, як фоткає вночі цей, як він, айфон, і офігенно фоткає. Лучше, ніж відео знімає. Ігор квас п'є. Вже попив. Що ти їсти? Що ти там, блін, постійно ці повтиння збирає їсть, витягує лапою? Давай вже лягати спати, ми вже будемо цей.
лягати спати, я буду втикати в телефон, чи може змонтую відео там на завтра. Обов'язково треба змонтувати відео. Так що змонтую відео. Включаю то світло. Ні. Ні, потім викачиш. Хай Фаустик ще полазить, бо йому зараз. Давай. О! Лупнуло. А ну попадеш. Без проблем. О! Ой! Це було опасно. Ох ти ж. Волосы мои! Не, ногой я не вдарилась, а волосся потягнула. Який курок зробила. Оп-оп-оп-оп! Вони не бачили. Зйомка з першого лиця. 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 Боже! Яке дурне. Добрий ранок. У нас ситуація. Тому що в 3-й ранку я проснулась, сходила в туалет, і у мене почались місяки. Благополучно почались місяки. О. Я відволіклась, тому що Ігор дзвонив, вибирає мені прикладки і тампони. Розказуй, я ж зараз без прикладки і тампона. Короче, я така заспана, тому що я, блін, спала за всю ніч лише годину, я так мучаюсь зараз, мені так погано. Короче, я просинаюсь, сходжу в туалет і бачу, що у мене пішли місяки. Я вертаюсь назад в хату, кажу: Ігор, сос, давай щось рішати, прикладок немає, я всі сумки перерила. А я ще вдома думаю, треба типу взяти, всю дорогу думала, треба взяти. І тоді виходила з хати, і я так і забула то взяти. І ми по дорозі теж не купили нічого. Та я чи то, в натурі не думала, що прямо аж сьогодні і вночі. Та, коротше, ми придумали щось, і я так лягла спати. І я не могла заснути, я не заснула. До 5-ї ранку не спала, в 5-й Ігор це пішов. Я мучила, я так мучила, я крутилась туди-сюди, у мене щось, блін, то животі бурчить, то мені тиск скаче, мене в ухах пищить, то мені погано, то мені щось цей, ще щось тошнить, то я пити хочу, то я не хочу пити. Коротше, мені різко душно стає. Та коротше, в мене всі, як там, ці радості життя були, емоції. Ігор пішов в 5-й ранку на рибалку, я не ходила все ж таки. Я 5 тисяч раз ходила в туалет, і Ігор прийшов, я не знаю який, бо я десь, напевно, біля 8-ї вирубилась на годинку, 9-й проснулася, то вже 9-й, яка зараз година, зараз 9:40, і ми їдемо не тіше забрати батьків і їдемо на дачу жарити шашлики. Так ми добираємося з Нетішина, наїлися і лягаємо спати. За рулем убійця. Не хоче кондей включати. Що таке? Тітя біля мене лягла. Так що, відписуйтеся, не ставте лайк.